Привіт! Калейдоскоп подій у нашому житті останнім часом розкручується так швидко, що ми вже боїмося завтрашніх новин. Ми живемо у світі, де ми самі по собі, а світ сам по собі. Ми заздримо маленьким, красивим і сонним країнам, таким як Швейцарія, де одну поправку місцевий уряд кантону може обговорювати роками. А у нас цього року розкручується такий маховик подій, який погрожує не тільки позбивати шахові фігури з дошки, а й поставити Україну в патову ситуацію. Ми маємо слабкого президента. Відповідно, слабкими у процесі підготовки прийняття та впровадження управлінських рішень є і офіс президента та уряд. Монобільшості вже не існує в природі, а олігархічні групи мають команди депутатів, які лобіюють конкретні рішення через правки в закони. І у цей час ми маємо удари по ослабленій та деморалізованій країні. Удари як зовнішні, так і внутрішні. Росія забезпечує постійну ескалацію конфлікту на Донбасі і шантажує нас. То вимагає внесення змін до Конституції на виконання нібито Мінських угод, а насправді для федералізації України. Апогеєм агресії став розстріл медичної групи 13 липня. Синхронно з проявами зовнішньої агресії в окоп України вкидаються інформаційні гранати. У травні і липні з'являються записи так званих плівок Деркача та Кулика. Паралельно з ними ми маємо інформаційний вкид у формі інтерв'ю від Олександра Онищенка. У цей же час нехта Гордон спілкується з терористом і вбивцею Гіркіним. Буквально днями вспливає жвання і повторює слова Онищенка, а фактично російський наратив. Усе це з метою дискредитації України в очах українців. Бо протягом кількох днів з усіх усюд у ЗМІ ми чуємо одне і те ж – Україна і поруч слова «грабіж», «громадянська війна», «вори», «корупція». Підмінюється поняття, проходить розрив шаблону у сполученні «Україна» – своє і рідне. Водночас у нас конкурують за владу, ресурси і вплив різні інстанції та олігархічні групи. Війна різних будинків на Банковій, Грушевського, Різницький. Взаємне поборювання – це не тільки суб'єктивна штовханина жадібних людей біля корита. Це однозначно дія явних і неявних груп впливу Москви. Це однозначне тихе сапування і вихолощення всього українського. А починалося все із майже смішного. Потім виявилося те, що здавалося б неможливим. Окружний адміністративний суд Києва підім'яв під себе 6-й апеляційний суд. І увага, Конституційний суд. Команда судді Вовка сама ліпила позови, сама їх проштовхувала в суд. І врешті ми отримали від Конституційного суду відміну закону про незаконне збагачення. Зараз судова система України стала викликом для українського суверенітету. А так званий антиколомойський закон та закон про мову під загрозою їм прогнозовано можуть бути зрізаними. Ось, хрестоматійно, глобальне значення маленького рішення. І зараз, саме останніми днями, ми бачимо купу позовів від колишніх корумпованих прокурорів по їх відновленню працевлаштування в прокуратурах. І ми побачимо, за відміною суддівської реформи, як кане в лету і прокурорська реформа. Зокрема, планується поновлення на роботі і виплата за позовом грошей у розмірі понад мільйон гривень Костянтину Кулику, екс-прокурору, із-за дій якого Україні вже загрожує сплата по так званим коштам Януковича у 1,5 мільярда доларів. Але нам лише здається, що це війна усіх проти всіх. Насправді, зовнішній тиск агресора з окупованих територій підсилюється внутрішнім тиском через ОПЗЖ, партію Шарія, прихованих в груп впливу в Офісі Президента. Сильно підточуються сили України групами олігархів та внутрішня війна усіх проти всіх у правоохоронній системі. І нарешті, чи не головний ворог державності – сама неадекватна влада в Україні. Немає нічого страшнішого, коли держава як інституція із системного фактора перетворюється у деструктивний. Ось тільки один приклад, коли за допомогою суду державу Україна, український суд, вмочить в багнюку. 6-й апеляційний суд Києва розгляне рішення стосовно поновлення на роботі пана Кулика. Суддею призначена така собі пані Єгорова. Вона вже підсуджувала Коломойському у справах МАУ. То ясно, що підсудить і тут. Держава Україна віддасть панову Кулику незароблені ним гроші. Пан Кулик з розумним виглядом, але вже у якості прокурора, вийде на наступну прес-конференцію з Деркачем. Там вони викинуть серію компромату на Україну і прив'яжуть усе це до Байдена.
Той же Кулик може виписати йому підозру прямо в ефірі. Таким чином ми влізаємо на боці однієї із сторін у американську бійку. Так як напад був не від волонтера Кулика, а від високопосадовця держави, у США відповідно і зреагують. Таким чином держава Україна матиме клопіт уже одразу по закінченню американських виборів. І це явно в інтересах Росії. Тому наша судова система – це не тільки брехня і корупція, це ще й небезпека. Пам'ятайте про це.